Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Через закрите метро люди пішли штурмом на наземний транспорт. Без масок, із кулаками та лайкою кияни набивалися в маршрутки та трамваї. Усі хотіли доїхати до роботи, однак не всі змогли. Деякі водії таки відмовилися їхати, бо в салоні було більше 10 людей і викликали поліцію. «Київпастранс» взагалі переклав відповідальність на своїх кермувальників, мовляв, вони самі мають виганяти знахабнілих пасажирів, якщо їх більше, ніж потрібно. Інакше – штраф. Ранкова година пік. Біля станції метро, яка від сьогодні під замком – натовп. За правилами, яке озвучили в столичній адміністрації, перевозити можна до 10 душ і тільки тих, хто в масці. На ділі так не виходить. Ви вже 15-й і без маски. Так. А що робити? На роботу треба їхати. Ви вже 21-ша. А ваша пропозиція? Ваша пропозиція. А що ж ви так багато навантажили? А що людям робити тоді? Ті, що трамбуються без масок, нарікають, що їх ніде купити. Інші додають, що вчора ось тутечки ними приторговували з рук. Спочатку продавали 70, а потім по 100 гривень продавали. Так вже совісті ніякої немає. Совість є, але в звичайних перехожих. Спасибо. На цій зупинці, куди більше з'їжджається з передмістя, у жодному транспорті нікому ні в чому не відмовили. Але є й сумлінні водії. Ось цей без маски в салон не бере. Всі, які претензії будуть до нас, ми визиваємо 102 міліцію. За переповнений салон патрульні мають право штрафувати водія до 32 тисяч. Пасажирів це не обходить, їм треба їхати. 20 чоловік написано. 10! Ого. Ого, жінка. Нас 10 чоловік. Нас контролює поліція. У «Київпастрансі» визнають, що перевозити лише по 10 душ у масках у них поки що слабо виходить. Сьогодні курсувала звична кількість транспорту, але чиновники відстежують, де великі натовпи і куди слід додати машин. Домовляються з поліцією, щоб по двоє копів чергували на зупинках і стримували людей, а ще й своїх водіїв, які натрамбовують салон, позбавлятимуть премій. Ну, вже є наказ підприємства, це буде дисциплінарне. Відповідальність. Це позбавлення премії, вплоть до звільнення. Або позбавляють, що нам. Водійку трамваю ці санкції лякають не так, як агресія пасажирів. Ну я ж не буду з ними дратися. Зачем? Он каже, колега взяв тільки десяток і далі поїхати не зміг. Тому вона нікого не сортуватиме. Тому то ж жінка вмірить, тот умрёть. Аби хоч якось утихомирити транспортну ситуацію, на вулицях Києва достроково відкривають станції велопрокату. Зараз у центрі поставимо, а далі люди з центру роз'їдуться. Інна Боднар, Олена Гущик, Спецкор 2+2.